Пане Арій, чому змінилася ситуація? Чому, коли ми питали, дайте нам захист від іранських дронів, казали про так званий залізний купол, нам розповідали, що залізний купол, по-перше, не підходить. Ладно, окей, гаразд, не підходить. І тут раптом з тим, як заяви пішли про балістичні ракети, Ізраїль, і це ж ніхто-небудь, а це голова саме Ради нацбезпеки Ізраїлю, сказав, якщо Іран це зробить, то і ми надамо Україні відповідну зброю. Що змінилося? Так, ну тоді давайте розберемося, бо мені здається, що нічого не змінилося, тому що я прослухав слова ізраїльського головного начальника штабу оборони та побачив джерела інформаційні, на які був там не змісти з нашої сьогоднішньої розмови, не знайшов я ні в якому джерелі щось, що підтверджує, що Ізраїль сказав, що якщо балістичні ракети із Ірану доїдуть до Росії, ми зробимо відповідний крок. Тобто це неправда, неправдива інформація? Це інформація, яка те, що називається, вона не зовсім неправдива, вона, напевно, хтось хоче бачити її такою. Окей, вона, це інтерпретація. Одна, так було сказано, що це буде велика помилка Росії, якщо вона буде використовувати, закупить у Ірану балістичні ракети, якщо для Ірану, якщо він поставить балістичні ракети, це так. А от іншої, другої частини речення, про яке йшлося, про те, що Ізраїль зробить якісь кроки на того, щоб завадити чи відповісти на це через Україну, то того не було. Ну, тоді виявляється, що саме сказав шановний чиновник ізраїльський, ми до кінця не знаємо. Можливо, є якісь там кулуарні домовленості? Ми знаємо, що посол Ізраїлю в Росії дав офіційний знак того, що Ізраїль не згоден з діями Росії і Ірану разом щодо передачі балістичних ракет. От, точніше, можливості передачі балістичних ракет. Наразі немає ніякої інформації про те, що це буде здійснено. Ми знаємо про дрони, так, про балістичні ракети це тільки немає достовірної інформації на цей час. Можливість є. Добре, але чисто тільки теоретично на даному етапі. Пане Арі, якщо ми зараз тоді зможемо якимось чином, як би так правильно зазначити, аналізувати ситуацію от на сьогоднішній день. На вашу думку, нічого не змінилося, в тому числі і стосовно іранських дронів? Вже ж всім розуміло, що це саме іранські дрони, що ці шахіди Іран постачає Росії, Росія їх використовує проти нас. І, до речі, ми ж просили якийсь там захист, в тому числі від Ізраїлю, тому що Ізраїль якраз впоратися з такими дронами вміє. Ізраїль вміє впоратися з такими дронами, бо в нього є 5-етапна система оборони повітряної. Так, тому він вміє боротися не тільки з тим, а й з іншими з балістичними ракетами також. Окей, для того, щоб відбудувати таке для України, потрібен не тільки Ізраїль, а й усі країни НАТО і американців, по-перше. Ще раз ми говоримо про те, що це американський госдеп не дає на етапі можливості для того, щоб Україні були передані, наприклад, ХЕЦ 2, окей, чи ракети Патріот. Ми всі теж на це сподіваємося, що врешті-решт Патріот теж буде нам переданий. Пане Арі, ми вас не бачимо. Так, намагаємося до... Є, пане Арі, ви з нами? Так, я з вами.
Так, от все, і відео теж є, дуже добре. Слухайте. Вибач, Тикен, бо то 9-й канал намагається долучитися до нашого зв'язку. Я розумію. І ми, до речі, вам дуже дякуємо, що ви включилися саме до нас, до телеканалу «Київ». Слухайте, я от хочу ще раз питати стосовно позиції Ізраїлю, офіційного Ізраїлю, адже відбулися вибори. Ми маємо ситуацію, при якій, можливо, буде змінена ситуація політична, скажімо так, політична підтримка України може бути посилена, може бути, знаєте, нейтральна, може бути навпаки, трошки погіршиться ситуація. От на вашу думку, на що зараз варто сподіватися Україні? Дивіться, це буде знову залежати більше від американської сторони. Після останніх виборів американці не дуже задоволені системою людьми, які ото політичному уряду, який буде складатися в Ізраїлі. Він не ортодоксально і національний, і ультраправий, як говорять в нас. Ультра можна змінити, будуть люди, які скажуть, що він просто правий. Так чи інакше, американці не дуже американським демократам це не дуже подобається. Якщо американці захочуть натиснути на Ізраїль і сказати, що їм потрібна буде якась допомога чи для України, і через те вони закриють очі на декілька речей, на що буде траплятися у Ізраїлі стосовно палестинсько-ізраїльського конфлікту і дій наших військових на територіях, то можливо. Але, як ви бачите, із цього це дуже неоднозначна система. Тобто в нас нам треба, щоб американці це захотіли, щоб Україна була в пріоритеті американському, і Ізраїль відповів на питання на питання американців. Тому важко сказати. Давайте побачимо, який уряд буде складати, як він буде складатися, хто займе які міністерські місця. Це дуже важливо. Наразі йдуть переговори, то я думаю, що через місяць можна буде сказати вже буде більш зрозуміліше, куди ми прийдемо і яка ситуація буде в стосунках з Україною. А якщо казати про ізраїльське суспільство, ну яке врешті-решт проголосувало от за тих політиків, які зараз і будуть формувати уряд, якщо казати про суспільство, на сьогоднішній день не змінилася думка стосовно України? Ну просто давайте так, будемо відверті, що в Ізраїлі є велика кількість людей, які взагалі-то не те, щоб не підтримують Україну, але вони відкрито заявляють, що вони за Росію. Вони вважають себе, ну, навіть не росіянами, а ще радянськими громадянами, які дивним чином опинилися в Ізраїлі. Яка з ними ситуація? Так, ми бачили, по-перше, йде інформаційна війна в мережах суспільних, але тут треба брати все це в пропорціях, тому що дуже невелика кількість російськомовного суспільства в Ізраїлі підтримують цю війну. Дуже невелика. Є у вас частина, які говорять, що займають позицію кота Леопольда, що всі повинні будуть жити у мирі. Окей, таких теж не дуже багато. Більшість підтримує Україну, продовжує підтримувати Україну і роблять все, що можуть вони зробити як громадяни, а не як люди, які не знаходяться в уряді і мають якусь власть. Слухайте, а чому вони підтримують Україну? Як вони це пояснюють? Ну, тому що Україна зараз знаходиться у позиції жертви. Тобто на Україну напала країна, і тому Україна себе захищає, а той, хто напав, не правий. Чи якісь інші є аргументи? Ну, тому що казати, ну, що в Ізраїлі зараз одразу всі стали проукраїнські. Давайте згадаємо, скільки нам було закидів, в тому числі, і про те, що в Україні є якийсь там міфічний антисемітизм, що в Україні там, це ж російська пропаганда, нацисти і все інше. І багато людей в самому Ізраїлі слухали цю пропаганду. Дивіться, так. Були до початку війни, тобто не так, до початку тої частини війни, бо війна почалася в 2014 році, на мій погляд. Так. На погляд
після лютого, 24 лютого, більшість людей начебто прокинулась. То одне, коли ви говорите словами російської пропаганди, і говорите, то не все так, не все зрозуміло. Так, бачили не все так сектор, однозначно, як кажуть росіяни. Так. Вони бачили правий сектор, і не бачили, то, як вони говорять, факельні шествия в Києві і так далі. Ніхто не хоче подивитися на те, що за правий сектор проголосували близько 1% всього громадянського населення, яке має право вибору, так, в Україні. Тобто, не знаю, менше, ніж в нас голосують за у даному уряді, менше, ніж на даних виборах проголосували за наших правих націоналістів. Тобто ще питання, де націоналізму більше. Тобто наш націоналізм, він свій, а от другими немає. Ну, це так у кожному суспільстві, і немає значення, чи ми говоримо про Ізраїль, це Францію чи Сполучені Штати. Тобто, повертаючись до вашого питання, причини є емоційні, є дійсні розуміння з того, що це Росія дійсний мордор, і нападає на незалежну країну. Я думаю, всім досить багатьом людям, чи майже всім людям, зрозуміло на рівні просто людського, що правда, а де ні, хто агресор, а хто захищається. Я б не говорив, що Україна жертва. Україна захищається. Окей, Україна точно не жертва. Окей, вона захищається, має право на захист. Окей, і робить це дуже вдало. Більше вона не тільки не жертва, а вже на сьогоднішній день такого прочухану дає окупанту, що вони зараз навіть думають про якісь там перемовини. І, до речі, наскільки я знаю, навіть через ізраїльську сторону намагалися якимось чином виходити з російського, з Кремля, виходити на український уряд і намагатися про щось там навіть домовлятися, про якісь умовні мирні переговори навіть. Було таке. Я і інші деякі люди з більшим знанням, ніж я в аналітиці. Ми думаємо, що і в перший раз це була помилка, і намагатися надавати Росії якогось шансу про те, що в них є дійсне бажання домовитися. В них немає ніякого дійсного бажання домовлятися, вони як хуліган, якого приперли до стінки, і зараз він зрозуміє, що йому треба висвободити руку, щоб вас вдарити ножем. Буде плакати і кричати, ой, больно. Таке. Багато хто, принаймні в Україні, вважають, що ізраїльський шлях розвідки – це для нас є теж таким собі зразком. Тобто Україна має стати таким собі європейським Ізраїлем. Про це йдеться, тому що у нас є ворог, який він нікуди не дінеться. Тобто поки буде існувати Московія, Росія, нам буде важко. Нам буде важко з таким сусідом. А поки що вона існує. І, можливо, ця війна, вона на десятиліття. Навіть. Ви як вважаєте? Я вам точно можу сказати, що так, цю війну можна назвати війною за незалежність. Коли ми робимо якісь паралелі з Ізраїлем, чи буде цей ворог існувати? Буде. Чи буде він таким уж агресивним? Можливо. Я не бачу подібного розвитку, як був тут 48-му, потім в 56-му, там, в 67-му, таких, це можливо буде, якщо на даному етапі не буде перемоги ВСУ над російськими військовими, і якісь, чи наприклад, Крим залишиться у російських руках, чи якась частина території. Якщо вся територія буде звільнена, я не бачу ніяких причин в тому, щоб був ще один конфлікт. Тому до того, що українці на тому етапі, як суспільство, першу чергу у війні перемагає суспільство. І на даному етапі і суспільство українське пройшло школу і розвиток, після якого дійсно немає дороги назад. Це подібно на те, що було в Ізраїлі в перші роки після незалежності.
Що ж, вам дуже дякуємо за розмову. Арія Зайден, ізраїльський політолог та підполковник запасу Цахалу, зараз був з нами на прямому зв'язку.